Ми почали ще одну таку потужну, потужний об'єкт, дуже важливий для нашого міста, це каналізування мікрорайону Роші. Приступили вже до виконання будівельних робіт. Загальна вартість проєкту складає 13 мільйонів гривень. Після прокладення цього центрального каналізаційного цієї мережі стане можливим побудувати, підключити каналізаційні мережі вулиць провулків Шипинського, Луковецького, вулиці Шипинської, Топорівської, Маршала Рибалка, Курської, Іспаської, Мілієвської, Сергіївської, Затишної, Звенигородської, Весняної, Карпчівської та інших. Там створюється товариство, тому закликаю громадян бути готовими самоорганізовуватися для того, щоб каналізувати цей мікрорайон.